10 година ранку. В залі Національного українського агентства «Укрінформ» – конференція. Тут відомі українські діячі, спортсмени, журналісти та громадські активісти. Вони дають старт всеукраїнського флешмобу. Ми дійсно вирішили зробити це так широко, на всю країну, і трошки його націоналізувати. Тобто зробити День закоханих і ще й святом зізнання в любові, в коханні, можна так сказати, своїй рідній державі. Зізнатися у коханні Україні, зняти це на телефон – умова флешмобу. Перші відео українців з різних куточків світу продемонстрували на конференції. Посвітаю Людмилу Кузьминко, Плане, з містечка Плане, з Іспанії. Я вже проживаю тут 18 років, але я тебе дуже люблю, Україну. Я тебе посилаю великий-великий привіт. Я люблю тебе, Україну. Актриса Рима Зюбіна також долучилася до заходу. Вона закликала українців не тільки словом, а й ділом показувати любов до держави. Для мене любов – це не іменник. Для мене любов – це дієслово. Це дія і слово. І коли ти говориш «люблю», коли ти кажеш, що я люблю, то ти щось дієш до цієї людини або до країни. Після офіційної частини заходу присутні по черзі зізнавалися у любові до України. Говорили теплі привітання, дехто читав вірші. Ми здобудемо перемогу за свободу й волю, адже браття українці козацького роду. Прославляймо Україну на степи і доли, бо єдина ми родина з заходу до сходу. І героям нашим всесвіт провулає слава, і відлунням додамо ми Україні слава. Так стартував флешмоб «Я люблю Україну». Триватиме він до 23 лютого. Відеозізнання у почуттях до країни можна відсилати в месенджері на сторінку «Спільна перемога» у Фейсбук. Організатори запевнили, автори перших 100 відео отримають подарунки. Ольга Соломаха, Юрій Нестеров, власний кореспондент з Києва, Полтавської телевізійної студії «Місто».